Всем привет! Сегодня я вам покажу, как установить Minecraft Forge на 1.7.2 версии Minecraft. Значить, що нам понадобиться? Сама установка Forge. Якщо нема у вас ігри, то я скину в описанні ігру Minecraft, де така буде 1.7.2. І якщо вже є, то такий значок. Значить що? Зараз ви встановили установили Minecraft. Ось такий значок появиться у вас. Тут буде по-другому написано, я тут написав. І скачуєте Forge. Теж буде в описанні. Запускаєте Forge. Якщо ви стандартно встановляли оцей Minecraft, то буде у вас тут стандартно. Якщо ви кудись надійдете, там, не знаю куди, то вказуватимете, куди ви встановляли сам Minecraft. Нажимаєте ОК. У мене він не встановиться, тому що в мене вже він встановлений. Я нажимаю ОК. Все. Закрить. Значить що? Тепер заходимо в Minecraft. Вот. Тепер, щось. І так, і тоді ось нажимаєте здесь. І у вас буде, ви шукаєте версію 1.7.2, і у вас буде написано Forge 1.7.2. Нажимаєте на нього. У мене вже буде ігри, а то буде встановити. Вона буде така буде встановлюється. І зразу воно зайде в ігру. Потім заходите в папку Майнкрафта. У вас появится такая папочка мод. Сюда скидывайте вот такие файлы. Jar файл стандартный. Есть зипові. Вот такі в мене моди, їх небагато, всього 9. Ну и все, спасибо за просмотр. Надеюсь, что помог. Пишите в комментариях, что непонятно. Я вам все объясню. Кину все эти ссылочки в Minecraft и Forge. Все, ставьте лайки и подписывайтесь на канал, пожалуйста.